Ну, також продовжуємо ми знаходити і колаборантів. Закарпатець закликав створити нову квазі-республіку, а тепер сидітиме 7 років. 43-річного чоловіка оголосили у міждержавний розшук за сепаратизм. Зловмисник у соцмережах закликав до відокремлення у республіку Підкарпатська Русь. Що він собі такого вигадав? Він позиціонував себе активістом краєвого русинства. Ну, нехай це тепер за ґратами там і розповість про його там наміри, яким він там буде у СІЗО. Не знаю, чи дізнаємося ми про це.